душа ищет не отдохнуть, прислушайся, в сердце звучит нежный стук, войти к тебе хочет спаситель и друг. Друг верный, который любил бы тебя, любил бы. Така сама. Знаєте,
згадуючи історію, згадуючи пилко-пилко, я пам'ятав ще цілі сім'ї, які співали в наших хорах. Ну, звичайно, як кажуть, сім'я Мерентин сам Бог їх там співав. Хто буде співати їх не в них. І не лише були й другі сім'ї, які всіми сім'ями, отець, мати, діти, співали в хор, внук до пісні. Хочу поділитися випадком, який дуже мене радує. На тим тижні понеділок, коли було в неділю об'явлено про те, що дозабрався перший склад молодіжного хору, вечором брат мені дзвонить один, теж він вже не сидить в хорі, а бувший наш хоріст. Каже, чуєш, брате, не порозуміємо, кого має піти на спев. Кажу, синові, лишай, закругляйся з роботу на спеву, ти прийти. Вони не кажуть, то туди няньку прийти, не мені в них. Там не одному, не другому. Але дуже радує в то, що отець пережив, щоб співав хорі йшла. Дуже радує. Братні і сестри, ті, які не є вже учасниками хору, різні обставини, здоров'я, старість, діти малі, ну все то можна порозуміти. Але тільки можете, як можете, способствуйте тому, щоб діло Божої в нашій церкві продовжалося. У ваших дітях, у ваших внуках, якщо Бог дасть жити, і у ваших правах. І справді, бувши в курістю, не буває. Якщо Бог дав чоловікові той талант, і людина його розуміє своє місце і свою роль в церкві Христовій, в служінні, вона буде співати, якщо навіть фізично ближче на твої можливості, бути на служіннях із запором. Ще один приклад згадував. Наша сестра, вона вже в Господі, не дожила до цього часу, але пішла до Господа дівча в Борисі, сестра Магдалина Васильівна Андрашина. Чому я пригадав? Знаєте, вона моя сина і різне повстання життя, я її буду пам'ятати. Саме, що вона мені пригадується, хворі. От коли вона вже була хвора, я чув свідчення одного з братів регентів Михайла Васильовича. Він мені розказував, він пішов її відвідати, каже Юрій, а ти співаєте? А співав, каже. Ти ви можеш лежа на собранню, кинетьмися і там до мені ще співав. Це приклад добросовісного відношення до свого служіння, яке би я хотів відіти собі на тим місці, де Господь мене поклав, своїй сім'ї, в моїй родині, серед нашої молоді, серед наших хористів, серед усієї нашої церкви. І не важливо де і в яким служінні, щоб ми виконували то служіння чесно. Господь оцінить, заплатить, розчитається. А доки живеме, щоб Господь був прославлений через наше життя, тим числі і через нашу співу. Може, не маємо якогось великого голосу, але Господь знає склад наш, знає той дар, який Він нам дав, і чекає від нас славу. Боже, благословінь для кожного з вас. Боже, благословінь для наших хворів, для братів регентів. І на закінчення я хотів би нагадати слова, які брат Юрій Михайлович сьогодні передав до брата Михайла Михайловича, який з Києва. Слова псалма, я так розумію. Співайте, Господи, співайте. Може, не до слова, а
Але слухай сам. Одним словом. Співати. Будемо закінчувати наше служіння. Станемо для нас співати псалом столовий, псалом молебний, як він написаний. Після чого стоя помолимося. Моляться з нами два брати. Брат Вітя Ола і брат Міша. Встану. Oh, yeah.